Твою Русі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Родився і ріс я отут, де ми з вами зараз розмовляємо. Саме де, на цьому місці. Саме в цьому місці, от його хатині я родився. І коли горіло то все, то люди лили воду на це, що горіло не той. Бо тут була стайня. Колись було, мої батьки були господарями, була стайня, стодола, було господарство. Але так прийшли більшовики і то все. Розбили, розвалили, лишилося тільки, як вам сказати, тільки з того ребра всього. І що? Отут, розумієте, так. До 10 років я жив тут у цій хатині, а ходив до школи відси аж на третє село в Нижній Березі. Бо тих Березів є три – Нижній, Вижній, Середній. У Нижній Березі, чому я аж туди ходив до школи? Бо там була так звана рідна школа. Що це означало? Ви тепер, може, не знаєте. Поляки, так само, як і більшовики, старалися нас полонізувати. І всі початкові школи були полонізовані. Але такі свідомі українці зібралися там у Нижньому Березові, і організували приватну школу так звану, де навчання велося на українській мові всі предмети, за виявком одного, щоб державний, в той час був Польща, державний був один урок, розумієте, чи два на тиждень польської мови. А всі предмети подавалися там на українській мові. І що важне, що там нас вчили, хто ми, що ми, чиї сини. Нас там з другої класи, вже з другої класи почали вчити історію України. Так що, наприклад, вже в четвертому класі, то ми пройшли, я пам'ятаю, по сьогоднішній день, ми вже пройшли всю Хмельниччину, підходили вже до цієї останньої війни, розумієте, боротьби січових стрільців. То що ж там нам у тій школі з нас там зробили українців? І мій батько і мати посилали мене туди. Можливо, мій батько ще був простим селянином, але у мене по матері був дядько. По матері був дядько Гриць, так називався Гриць Голинський. Хто він такий? Він командир гуцульського куреня січових стрільців. Він його організував, той курень, і весь час воював тут з ним, на східній Україні, аж до Запоріжжя дійшов. І так були різні, там уже, розумієте, переходи, то тих всіх переходів потрібно, я не знаю. Но оцей дядько, мого тата і маму наставив, щоб мене посилали туди до школи, або в тій школі, що було добре, що вчили нас так, як треба, але треба було платити, бо школа була приватна. За рахунок батьківських внесків існували учителі. І я там виховався у тій школі і під впливом оцього дядька Гриця Голинського, сотника українських січових стрільців, я виховався українцем. І так ми, розумієте, так я прожив, закінчив я тут ту рідну школу, там вона була, мала 7 класів, 7-клясівку. І відтак далі мій батько помер, мені було 10 років, батько помер, я лишився з мамою, мама через 2 роки вийшла заміж за іншого. І той вже мені не дав, я збирався поступити той у Коломию гімназію, але відчим мені можливості такої не дав,
то я аж, як прийшли в 39-му році більшовики, тут у сусідньому селі Середній Березі організували також середню школу, і я туди ходив у вечірну школу. Там я от і закінчив 8-й клас, відтак прийшли німці, за німців я перейшов до Коломиї у технікум архітектурний. Там був у Коломиї львівського того, так називати, штатліх і технічних фахшулі ін Лемберг, Абтайлюнг ін Коломия. Це означало, що технічна фахова школа у Львові, а відділ в Коломиї архітектурний. То я закінчив ту школу, той технікум, і відтак у 43-му році тут організувався от відсік кілом, якщо напряму, отак прямо от туди, кілометрів по люфт-лінії буде яких 15-17. Організувався перший табор УНС, Національна самооборона. Я поступив туди і був там до весни 44-го року. Що там ми робили? Там в основному на що робили натиск на вишкіл. Бо готували нас, справа в тому, що ми так готувалися розвивати армію, але у нас не було кадрів. Ви розумієте, один у нас офіцер був з австрійської армії, другий з чеської, третій з польської. Було кілька офіцерів з червоної армії, з усіх був червоній армії, були, ви знаєте, офіцери, дуже файні хлопці такі, патріоти, що я то дам, ніхто би не сподівався. Але так... Як вони сюди потрапили? А потрапили, от, допустим, зараз вам докажу. У 44-му році весною, в зв'язку з тим, що нам бракувало командного складу, старшин бракувало, наш провід організував офіцерську старшинську школу. І відте, з усіх, де хто був, бо в офіцерську старшинську школу, знаєте, там треба таких, хто би мав середню освіту. Без середньої освіти там нема що робити. Там, я розумію, такі предмети, як балістика і та інші, що треба знати, розуміти, тригонометрію, синус, альфа, там думати довго не треба, що воно таке. Там треба знати тригонометрію, треба знати багато, то любого туди не пішлеш. То нас зібрали там туди півсотні хлопців і почали вишколювати. Отже, ми тепер якраз дійдемо, як опинилися східняки. Отже, у нас на школі, на офіцерській, команди і склад той, який нас вишколював і тримав, то був так полковник Стефанович, з австрійської армії, який закінчив військову академію за Австрією у Відні. Тепер було три викладачі з східних областей, з Червоної армії. Був той поручник Степовий, поручник Лісовий і поручник Омельченко. Три такі. І то добре вишколені, добрі офіцери, причому ще не тільки так, а ще добрі, не тільки знавці, а добрі педагоги. Ну, тепер там ще було два з Буковини, а то я тільки вам пояснив, що ви знали, як вони попали до нас. Попали до нас зовсім просто. Вони як підійшли сюди, фронт як підійшов сюди, то... Вони тут довідалися, що тут у нас діє, підпільна, розумієте, організація, з людьми пов'язалися і дезертирували з Червоної армії,
І тут люди з людьми, з організацією сконтактувалися, і їх зразу наша організація підобрала, бо нам треба були викладачі, вони були спеціалісти, вони були якраз один, не знаю, лісовий, а степовий був викладачем у військовій школі у Большевицькій. Нічого собі. Розум... Як вони пояснювали, чому вони до вас прийшли? Чому вони... особисто... Кожному з нас вони ніхто не пояснював, чому вони прийшли. Але у загальному, так як я зрозумів, вони прийшли, тому що вони не хотіли служити більшовикам. Ще раз вам скажу такий, зараз на це питання відповім, як то, як вони сконтактувалися з нами так, на предложення, як сконтактувалися на предложення. Того не курінного, а окружного провідника, він їм предложив. Хлопці, така-то обстановка, ну тепер ви саме бачите, ви служили дотепер у чужій армії, яка той. А оскільки ви українці, і кажу, бачимо, що порядочні, чесні патріоти українці, послужіть Україні. Дотепер ви служили ворогам, бо така була обстановка. А тепер вони дали згоду на це. І так вишколили випуск нашої старшинської школи. А відтак перейшли у діючу армію. І один, і другий з цих, і лісовий, і лісовому дали командувати куреним, і степовому теж. То командували два куреннями, так командували до 46-го року, я точно тепер не пригадую, в якому році, але і один, і другий, той, у 46-му вже лісовий, степовий загинув. А лісовий загинув тут, у сусідньому селі Натив. Нас страшно косив тих більшовики тут за, розумієш, населення, за тих. Заразили. Тифом. Населення заразили, причому ще не таким собі тифом, а поворотним тифом, який так прохворієш місяців два, хто не умер, хто витримав, не умер, то так на кілька днів піднімається, а ви так через тиждень, через півтора знову вертає. І так два або три рази. І вони захоронили. Так що в той час нас дуже сильно пересипав тиф, ну, я вам скажу, мінімум половину людей повмирали на тиф. Лікуватись не було чим. Я, наприклад, так само мене та доля не минула. Я у 46-му році захворів на тиф. І яке лікарство було? Ну, хтось сказав, що березовий вугіль допомагає, розумієте? То товкли березовий вугіль, то давали ту юшку пить, все це було лікарство. Бо більше не було ані де взяти, ані... То так, хто витримав так без ніякого, то добре. А хто не витримав, значить помер. І мені вдалося, як бачите, я переніс, правда, після того, як ми, бо завернуло мене я два рази. Раз, а відтак другий раз мене завернуло. То як відтак другий раз, як я вже температура спала, то там я такий у лісі лежав, такий грабок невеликий. Я так за той грабок брався, так помале і піднімався, щоб встати. Але до того висушило. Тут у мене на братах грому є фотографія моя на укладинці. Отам, як подивитися на ту фотографію, то побачиш, що такі, і це вже після того, як я вилікувався через півроку, і лишилися були шкіра та кості. І відтак то, все-таки я встав, ну і пішов. Форма у нас яка була, яку завоювали, отакі ходили. У нас не було ані фабрики, у нас не було ані складу, у нас не було нічого. Ми робили засідки на мадярів, на німців. Били їх, брали у полон, били їх,
живих брали у полон. Я пам'ятаю раз у Жаб'ївському районі, тут відси кілометрів, десь яких буде 80 напрямик, а дорогами більше. Взяли, допустим, 200 мадярів ми в полон, живих. І що з ними робити? Вони нам не треба. Вбивати їх також для чого вони здалися. Взяли, попросили селян, селяни зібрали стару одежу, таку, розумієш, сіраки, по столи рвані, все-таки ніхто добре не дав. Стару одежу, переоділи їх у ту селянську стару одежу, а їхні уніформ, черевики, всю зброю забрали і саме оділися. Отак ми ходили. Другої тепер так же само озброєння було. То, що здобув, то мав. Одну здобували у большевиків, другу у німців, третю у мадяр, навіть у румунів частину здобули. Я пам'ятаю, у румунів ми здобули один якийсь, ще французький десь, колись Румунія у Франції купляла зброю, то ще французький був кулемет, але він був по якості самий гірший від усіх. Хоч французи такі технічно високі, то, допустимо, взяти Чехословакію і Францію. Чехословакія маленька, Франція сильна держава, але Чехословакія, розумієш, дорівнювала якості зброї німецької. Найкраща була зброя німецька, але вона дуже делікатна, вона розрахована не на партизанські умови, на розраховано, щоб то було змащено, щоб там ніде не було то, а у партизанів так, коли є чим змазати, як почистив, а змазати масла нема, масло, то німецька зброя розрахована, що там весь порядок був, то по якості вона була найкраща. А за нею йшла більшовицька, краще німецької для нас, для партизан краще, бо це так, це і мокрий, і грязний, а той дегтяр все одно стріляє. Все одно стріляє, достріляється до його з ним, що вже той цівка вже червона. Взяв, як були навіть такі, ти пробачте за той, були навіть такі, розумієш, що води нема, щоб його взяв, постяв. Зверхи постяли, і він далі стріляє. З німецького то вже не утнеш. Дійсно так, бо тут ти лежиш на становищі, де вода? А він тут вже, розумієте, розпікся і вже не той, вже не стріляє. У нас тут у Коломиї був воєнний аеродром, і там були ти, і там були наші люди, які нав'язали з ними контакт, і нам відти допомагали і зброєю, і, як вам сказати, амуніцією, і розвідкою, і всім допомагали. Нарешті у 48-му році, один з наших, розумієте, здався, такий був надрайонний керівник Служби безпеки Олесь. Десь його через жінку його десь якось вербували. Як іменно його вербували, я вам точно не скажу, бо цього не знаю, але знаю, що через жінку його завербували, він здався і видав тих людей, які були на аеродромі. Але ж в нас була не тільки розвідка, але й контррозвідка, які зразу замітили і дали тим людям знати, то вони сіли на літак і зробили посадку у Австрії, у Відні. Так що їх зловити не вдалося, але зв'язок вже був пірваний. То такий був у нас, такий був тут випадок. У нас була полова, так звана полова жандармерія, яка тримала зв'язок один, бо разом ми всі не ходили, тому що разом всім ходити, то треба вернути, то треба мати харчі, треба мати десь приміщення, треба мати все. То великими групами ми збиралися тоді, коли треба було робити якусь сильну акцію.
туди збиралися всі, зробили акцію і знову розходилися по сотням. Найменшими групами на той час то оперували сотнями. Сотня – це то, що у більшовиків рота. Сотня у нас було так мінімум 170-160 чоловік і так 220. Ну, я вам сказав, що ви собі уявіть, що якщо б там була справа поставлена несерйозно, чи в такій ситуації, в якій ми знаходилися, в більшовицькій, ми б могли видержати 10 років. У той час, коли Європа стала на коліна перед Росією, а ми ще продовжували 10 років, до 54-го року. На початку 45-го, тут у нас є таке досить велике село і відоме Космач. У тому селі Космач знаходився наш основний штаб і випадова база. Що це означало? Там у нас були запаси, не так у складах стояли, що прийди та й візьми. Все було поховано, сховано, але там вони були. Були запаси зброї, запаси харчів, запаси боєприпасів. І в основному там увесь 44-й рік до початку 45-го року там не ступала більшовицька нога. Чому не ступала? Бо там завжди стояли наші відділи і давали відпір, не допускали. Били та й по всьому. То був такий один, таких, як тепер Ющенко веде дурних переговорів. Як це в таких дурних... Таких дурних переговорів ніхто не робив, а вони старалися нападати, вибити нас, але ми не давалися, і там завжди давали їм. І так вони, так велося до початку 45-го року. У 45-му році їм то надоїло, кінець кінців організували велику силу. Та й зробили наступ на Космач. Наше командування побачило, що при цьому наступі, якщо прийняти бій у селі, то згорить село, будуть лишні жертви людські, і то для чого воно здалося. Взяли з села, виступили. Виступили з села наші відділи, але не пішли геть. Засіли кругом, може колись будете там побачити, засіли кругом села і чекали. Більшовики прийшли туди і зовсім не завжди їх били, а то вони прийшли собі так без нічого. Так перший день посиділи спокійно, а ви так почали, розумієте, ходити, грабувати людей, насилувати жінок, чуєш? Так туди... Коли вони вже обезпечилися, що тут вже все окей, то наші відділи їх окружили там і почали молотити. Бій йшов 3 доби без кінця. І нарешті більшовики передали у штаб армії, у штаб дивізії у Франківськ телеграму, що давайте спасайте, бо тут то їм. Ми були, наші відділи кружмали, як треба постачання боєприпасів, а вони там у середині вичерпали все, і далі нема. То подали радіограму у Івано-Франківську штаб дивізії, щоб дали допомогу. Відти їм відповіли, що допомогу даємо, тримаються поки що, з усіх сил допомогу даємо. Але справа в тому, що і одну, і другу, оті їхні радіограми наша розвідка перехопила. І зразу ж не стали чекати, зразу ж приготовилися. Тоді, що, яка сталася ситуація? Якщо тут ці окружені, ми їх окружили, але як прийде поміч, то нас ззаду окружити. Вийде 2 кільця. Щоб цього не допустити, щоб нашим не вдарили нашому спину, то що зробили? Зробили застави на всіх можливих підходах туди до Космача. А можливий підхід, коли сказали, що поміч даємо,
але не сказали, якою дорогою, щоб ми знали відки. Не сказали. То і зробили так на всіх можливих підходах, зробили туди, розумієте, застави, щоб не пустити. Зробили відси з Коломиї, відки виїхали, зробили з Миколичина. З Миколичина, з тої сторони там була підхід, там була та вузькожелізна дорога, вузько, як її називали, вузькоколяйка. Вузькоколяйко, був можливий ще підхід з того, з Жаб'я і з Косова. На всіх-всіх чотирьох можливих підходах зробили засідки. Наша сотня отримала приказ йти на заставу на цю дорогу від Коломиї. Від Коломиї. Ми мали, як вам сказати, ми мали репутацію доброї бойової сотні, і на найбільш небезпечне місце післали нас. Прийшли ми, а якраз перед тим наш сотенний, командир сотні, був важко ранений у бою у Шепоті за Космачем, це у Косівському районі, там у нас був з батальйоном погранних військ. Теж був добрий бій. Що головне, що ті погранвійська були у нас надзвичайно боєздатні. Там підобрані були сама така комсомолія, що бо так, рядова, та, розумію, загальна армія, то таке все, як я тепер, хто хоче, хто не хоче. А там усі були б на підбір як один. Тому ми там мали важкий бій, і наш сотенний був ранений у ліве плече, повністю йому тут розбило плече, і відправили його на лікування. Дали нового сотенного, який прийшов з Поділля. Від із тих, який не мав, розумієте, практики у горах, бо в горах практика одна, ви знаєте, у горах ломаний рельєф. Треба знати, бо людей багато, а от допустимо, отут дорога. То тут дорога, видите, вона так іде, так отак завернулася, так отак. То треба такий рельєф підобрати, щоб кожний стрілець мав своє, розуміє, свій сектор спостереження, мав свій, розуміє, щоб ні один патрон, ми рахувалися з кожним патроном, бо нас кожний патрон коштував кров. Нам нічого не давалося. Щоб мав кожний стрілець даром хліба не їв. Ось знайти таку місцевість, то дуже нелегко на багато людей, на 10 чоловік. Але коли у нас було 200 з лишнім, то треба було пошукати. І сотенний, оце якого назначили, каже мені, Кривоніс, ти тут, каже, знаєш усіх людей, всі люди знають, бо він прийшов новий, всі люди знають тебе, ти знаєш тут терен, ти маєш практику ведення бою в гірських місцевостях. Я тебе прошу, бери команду на себе, бо я боюся, щоб... завдання надзвичайно серйозне, не пустити на плечі тиму Космач. Там був приказ короткий, стояти насмерть. То ви знаєте, у війську нема, що я хочу, чи я не хочу, а сказав, зробив, так я перебрав команду на себе і пішов шукати, і пішли ми, розумієте, ми якраз тут у цьому селі тоді відпочивали після того бою, що я вам кажу, що сотенний був ранений. Ми у цьому селі відпочивали і пішли ми туди у Рушір, де оце я вам зараз буду розказувати бій. Знайшли там, довго йшли, десь кілометрів з 5-6 ми йшли отако поміж гори. Вниз, там невеличка річка пливе, і понад тою річкою дорога йшла на Космач. То ми пішли і йшли нарешті, дивлюся,
Місце, розумієте, ідеальне. Раз. Там, де тепер міст є, там і хрест закопаний. То ми пішли, нарешті я дивився, обстановка, розумієте, рельєф прекрасний. Так, іде, то я там вам покажу, так, іде пливе річка, з одної сторони схил гір, з другої сторони схил гір, і у чолі теж гір. Так що дорога веде і заводить у підкову, розумію, заводить отак, заводить у підкову. Остається тільки відкритий сад. А якщо туди їх задурити, якщо їх туди задурити, то вони зразу з трьох сторін окружені. І ми зайняли, розумієте, засідку на підковою. А на всякий випадок, щоб закрити їм дорогу до втечі, до відступу, то я ще залишив дві кулеметні ланки, щоб не пустити. І таким чином, як над'їхали, то я їх так замкнув, розумієте, повністю. А як це було? Було, розумієте, так. Замаскувалися ми там в лісі, а сніг був, нам ж надзвичайно поміг великий сніг. Бо сніг був у пояс. Ми залягли, замаскувалися так, щоб нікого не було видно. До останньої хвилини вони туди як приїхали, до останньої хвилини вони не сподівалися, не замітили, що там хтось є. Але чому вони там зупинилися? Бо там був місток, а ми місток розкидали, місток був дерев'яний. Ми місток розкидали, і перша машина, як над'їхала, чуть не влетіла в обрив. За нею друга, а вони не сподівалися, якби вони сподівалися, то вони, може, розтягнулися якось. Вони не сподівалися, так, і три машини під'їхали, так, грузових повно солдат, а відтак за нею верху, та, легкова. Легкова, ото ти, як вони називали, М-ки, чи така чорна. Така легкова машина, то я зрозумів, що в легковій хто їде? Їде командування. Віта за нею, розумієш, ще й, так ми нарахували, але не стали ми зразу по перших бити. Бо як вдарити по перших, а тих ззаду як лишуться, то обійдуть та вдарять нас по перших. То я підождав, дав наказ по зв'язку не стріляти до того, до команди не стріляти. То під'їхала аж 12-та грузова, під'їхала і стало не чути більше гуку, щоб ще гуку. То я зрозумів, що вже всі. А тоді дав команду, як пригнув хлопців, вогонь! Як сипнули хлопці, розумієте, по тим, а то так, відси схил, щола б'ють, і зад я зразу передав закрити зад. Вони опинилися, розумієте, у котлі. Вони це по-військовому називається мішок. Я їх, розумієте, закрив у мішок і став молотий зверхи. Не кидаються в одну сторону. Б'ють від це щола і б'ють від це ззаду. Кидаються ту те саме. Куди не кидись нема. Дороги нема, що вони нарешті попід машини позалягали. А долина не широка, нема, якби було широко, куди хоча розпусто нема, а то нема куди дітися. А вони збилися всі в кучу, а ще перед тим, як я мав дати команду, я побачив, що починають з машин сюди до легкової підходити, видно, або командири рот, або командири чот, як ще зводів по-більшовицьки. І там, відтак, що видно, там зробили нараду, що робили, мабуть, той командир дав наказ строїтися йти маршем, бо їхати далі нема куди, бо міст зірваний. Вони построїлися вся в колону, там ціла куча, тоді по тій колоні я дав команду вогонь, а там вони всі у кучі. То там, я вам кажу, у нас було 22 кулемети легких.
Важких кулеметів ми не носили, бо то важко по горах нести, кожен кулемет важкий. 22 кулемети були легкі. Був полковий міномет, було десятка-два десятизарядок тих же більшовицьких. І ППШ, точно не знаю, десь таке 2-3 десятка ППШ. Як це все зразу сипнуло, то там такий був, я не думаю, що в пеклі десь може бути гірше. І той, то там так, і крик, і шум, і той, і йо, і зойк, і я вам кажу, не гадаю, що десь ні в будь-якому пеклі гірше не буває, гірше не буває. Так ми їх там молотили, поки їх не розмолотили. Але біда в тому, що десь до, може, з півгодини, може трохи більше, до того кінця бою я був ранений. Тут в мене перебита рука. Я був ранений в руку. Але не давав, взяв, зав'язав рукав, щоб не текла кров сюди, І ніхто не бачив, що я ранений. А я не признавався. Бо коли, ви знаєте, то падає бойовий дух у стрільців. Коли бачиш, що командир ранений, то падає, щоб вони не бачили, щоб не падав бойовий дух, то я тримався так. І якось переходив я з одного, а на місці не будеш сидіти, бо треба дивитися, розуміти, як там, де підсилити, де що. Бо так сховатися десь на одному місці, то не видиш всього. Тим більше, що там територія така, що не можна оглянути, треба переходити з місця на місце. Я переходив якось з місця на місце, дістав тут, розумієте, розбило мені тут той вищий ліктя праву руку. Я тримався ще довший час після того. І так щось мені то так я переходив якось в очах такі, розумієте, зорі, і ноги мене не утримали, я як йшов, так упав. І сам не знаю по сьогоднішній день, чого я впав. Чому так мене раптово покинули сили, фізичні сили. Почали, я впав. Хлопці побачили, що я впав, підсунулися до мене, відтягнули мене у сторону. Я через якийсь час відійшов, але дали знати цьому командиру Юркові, що Кривоніс ранний. Той підсунувся до мене і приказав відтягнути мене в сторону, а самий дав команду сотні знятися. Від втрати крові я, так розумієте, майже знепритомнів і впав з сил. А він не рішився піти в наступ, то мені по сьогоднішній день, розумієте, болить душа, що ми не взяли ті трофеї. Але війні, так, на війні буває по-всякому, і так, і сяк. Там підмоги тоді їм не підійшло, бо там підмога їм не підійшла, але ми відступили. Ми відступили, то і так мені вже люди, як я вже аж з лагера як вернувся, то мені ще по сьогоднішній день тут є Супчатів, село там за Яблуновим. Мені там один хлопець, та він вже не хлопець, він тепер якийсь вже має якесь учене звання, якийсь доктор, чи ще якась собача. То розказував, що відтак на другий день возили, бо машинами всі побили, що не було чим возити. То вони десь там з тих сусідніх сіл зігнали підводи, то возили трупи від, каже так, накладали на сани, бо якраз це накладали на сани як дров і везли до Коломиї. Чи живих багато лишилося, я вам точно сказати не можу, скільки лишилося живих. У ділі рахується, що це був записано в Гібовцеві так, коли я попався. Я не признався, що я там був. Я розумію, у мене якраз якось дав мені Бог силу волі, розумієте, на тортурах видержати до тих пор, поки тратиш притомність. Бо коли б'ють,
Я вам розкажу, коли б'ють професіонально на тим, то піднімається температура. І піднімає, як температура піднімається вже 40 і вище, втратиш притомність. А тоді вже, як втратив притомність, тобі вже все одно. То мені вистачало сили волі видержати побої до безпритомності. То це мені просто вдалося. Я пам'ятаю, як той, як зв'язаний, розумієте, по ногах і по руках у клубок, зверхи молотять і по гомілках, і як хочеш, давай говори. То мені вистачало сили волі до кінця. І це мене спасло, що перше моє діло, така маленька одна папка. Але пройшов час, і зараз у 68-му році знайшовся один, розумієте, продажна шкура, який видав це все. Бо навіть ті, хто там був, ті стрільці, хто там був, багато з них лишилося після війни живі, то ніхто, коли здавався, коли йшов з повинною, ніхто не сказав, що він там був, бо там так, що він там був, бо боявся, то ніхто до 68-го року ніхто не знав, хто там був, хто це зробив. А в 68-му році такий генник Василь Николаєвич сусідно з Нижнього Березова це все розкрив. Що його заставило це все розкрити, не знаю. По сьогоднішній день невідомо, але він розкрив, потягнув одно, а там, як він сказав, що він був, то там питають, а хто ще з тобою був? А то треба знову хто з тобою був? І так назбирали 18 свідків, бувших учасників. 18 свідків, і все то мені, взяли мене на дослідство, по так званих вновь відкрившимся матеріалам. І тих 18 свідків мені предоставили, і мені вже, я вже не міг від себе, хоча до посвідку, що я казав, чому? Тому що, як ти кажеш, що ти там був, то я не міг сказати, що я нічого не знаю, то я казав, що я був ранений, але не тут, а там у попередньому бою у тому Шепоті. То все одно там мені нічого не помогло. Мене судили ще раз, але то на основі 18 свідків, то вже рахувалося, що. Бо якщо до всякого, розумієте, вчинку, якщо ти сам не признаєшся, то все одно не рахується повністю, що ти розкритий. Треба, щоб ти сам ще підтвердив. Аж у 68-му році мені у моє, так як вони називають, у головну карну справу, завели мені і цей бій. Завели, а до 68-го року то було невідомо. Ну, у процесі цього слідства я довідався, кого я там бив, хто там був, і хто був у тій машині і загинув там, хто там був. Був там генерал-майор Николай Гіргачов, уродженець Москви, до війни служив в охороні Кремля. Під час фінляндської компанії попав був післаний у Фінляндію на ту, як вони називали, фінську компанію. Звідти повернувся героєм Радянського Союзу. Відтак назначили його командиром каральної дивізії, яка виселила кримських татар, чеченців і інгушів. Після того, як він з тим справився, ту дивізію направили сюди, у Івано-Франківськ, для знищення УПА.
І він що? Він так все кидав сюди, то роту, то по батальйонах. І один раз отут у Нижньому Березові він прийшов, був з батальйоном. Окружили село, дядьків зігнали коло церкви всіх дядьків зігнали всіх селян на мітинг. І він там, справа ось що, справа в тому, що до цього бою я ще мав багато боїв інших, і вже всі, вже мав розуміти, як вам сказати, таке військове ім'я вже всі, хто такий Кривоніс, то вже всі знали. То він то і в тому числі він знав, то він кричав у Нижньому Березові. І так мені люди розповідали. Що ви слушаєте того Кривоноса? Не слушайте його. Це така сопляк, я його на порошок сотру. А в дійсно, то він вже був тут, а мені що було 22-й рік. 22-й рік, то проти нього я і був сопляк. Але якраз після того, через короткий час нам йому довелося зустрітися чоло в чоло з тим сопляком. І бачите, я ще й по сьогоднішній день з вами говорю, а з його вже, напевно, давно і кості немає.